Цими вихідними біля фізкультурно-оздоровчого комплексу «ФУК» для дітей благодійник Олександр Рабінович влаштував «Family Fest», де на молодші очікували вже традиційні солодка вата, батути, дискотека і перегляд мультфільмів «Під відкритим небом» та «Аквагрим». Я б спробувала з аніматорами поіграти. Мені тут подобається батут, солодка вата, ну, там, де малюють, ну, це розмальовують, і там, де всякі вкусняшки можна покупати. Сподобалось, і особливо мені сподобались дуже високі батути та енергійність і музика. Батути дуже подобається, і з самого початку я вже тут був. Фестиваль відбувається уже втретє, і кількість відвідувачів збільшується, тому підготовка до нього стала більш складнішою. Готуємося, збираємо інформацію, що найкраще подобається дітям, навіть соцопитування, тому що всі знайомі, всі бігають. Олександр Рабінович переконаний, що такі свята важливі для виховання дітей, адже позитивні емоції – це запорука здорового та правильного зростання. Основна ціль цих праздників, да, – це позитивні емоції у детей, для того, чтобы они вместе с родителями пришли, провели выходной день, получили там массу удовольствия и довольно ушли домой. Популярність фестивалю зростає, адже цього разу на дійство завітали люди з інших районів міста. Навіть сьогодні приїхали з Крошні люди, які живуть там дуже далеко, з Бугуні до нас поприїжджали. І, ну, тобто їм зручно, хоч це і в іншому кінці місця, тому що такого більше, ну, мало хто проводить, тому що це все безкоштовно. Свято сподобалося малечі та батькам, які змогли провести зі своїми дітьми вільний час із користю. А для того, аби в шкільні дні дітвора була в тонусі, в рамках фесту розіграли 5 абонементів у спортивний комплекс.